Першою розглянули справу Сергія Никончука. Олена Троянда, захисниця підозрюваного, спростовує докази обвинувачення. Зокрема, говорить щодо заяви потерпілого, яку вважає сфальсифікованою. Або два погодини, або це писали зовсім інші люди. До цього питання ми, звичайно, повернемося, не в рамках цього провадження. І я хочу звернути вашу честь, вашу увагу на протокол проведення слідчого експерименту. А тут взагалі третя людина підписувала за Погодіна. Заявник – громадянин Росії на прізвище Погодін, прописаний в Київській області, каже адвокатка Олена Троянда. Чоловік неодноразово засуджений, в справі не вказані номери його документів, зв'язку з ним немає. Захисниця говорить, на відео з побиттям не видно обличчя і підзахисного. Ризики обвинувачення спростовує. Каже, Никончук не ухиляється від слідства. Процесуальний керівник по кримінальному провадженню Іван Ляховченко наполягає на затриманні підсудного. Йдеться про тримання під вартою впродовж 2 місяців. В якості доказів демонструють відео з камер спостереження. Суддя Сергій Щербина оголошує рішення. Тримання під вартою відносно Никончука Сергія Ігоровича 95-го року народження, підозрюваного вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 127, визначити розмір застави, після внесення якої підозрюваний повинен бути звільнений з-під варти в розмірі 100 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 200 700 гривень. Ви чули все, що я говорила в судовому засіданні, і в мене, звичайно, не може бути іншої думки. Ми її будемо оскаржувати. От все це, що я можу сказати на цю секунду. В перерві між слуханням справи Сергія Никончука розпочали обрання запобіжного заходу другому фігуранту справи Михайлу Кривокоритову, 1993 року народження. Один з захисників підозрюваного Рубен Степанян каже, його підзахисний застосовував силу за зухвалу поведінку неодноразово засудженого чоловіка. До матеріалів справи додають документи, які підтверджують, Кривокоритов – єдиний годувальник родини. Має непрацюючу жінку, 7-місячного сина, батька-пенсіонера та онкохвору матір. Свідком викликали дружину, що звернулась до судді не обирати запобіжний захід та заставу. Стосовно застави, які пропонують, які є в клопотанні про обрання застосування заходу, також в мене немає такої суми, щоб внести за мого чоловіка. Стосовно ризиків, які також прописані в клопотанні, то можу сказати, що згідно статті 177 Кримінального процесуального кодексу ризиків не може бути, тому що мій чоловік процесуально виконує свої обов'язки. Суддя Сергій Щербина оголосив запобіжний захід тримання під вартою до 8 грудня 2019 року. Сума застави становить 401 тисячу 400 гривень. Наші подальші дії. Ми представимо інтереси разом з адвокатом Артемом Питомцем, і ми вже в подальшому, звичайно ж, будемо подавати апеляцію на це рішення. Заводським районним судом міста Миколаїв обрано запобіжний захід Никончуку та Кривокоритову заставу тримання під вартою із заставою. Надання оцінки вказаним рішенням буде після отримання повного тексту вказаного рішення. Нагадаємо, під час патрулювання залізничного вокзалу у місті Одеса 1 червня 2019 року поліцейські затримали 2 людей через підозру у крадіжці золотого ланцюжка. Правоохоронців Державне бюро розслідувань підозрює у фізичному насилі над людьми, аби отримати покази. Підозру поліцейським вручили 7 жовтня. В разі доведення вини їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Катерина Балієва, Олександр Гресь, Юлія Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.